Бруклінська компанія Line Up Brewing створила пиво на честь співачки Бьонс, але шанувальники не зможуть його спробувати. Представники знаменитості та її юридичний відділ не оцінили ініціативу бруклінської компанії і відправили офіційну заборону керівництву компанії. У листі йдеться про те, що компанія не може використовувати назву для своїх напоїв. Актриса Кірстен Данст продовжує радувати нас хорошими новинами. На початку року вона зізналась, що прийняла пропозицію руки і серця від Джейсі Племонс. А сьогодні стало відомо, що пара чекає поповнення. Подружжя акторів незабаром вперше стануть батьками. Слава Камінська не приховує своїх дітей від преси, але все ж частіше публікує в своєму мікроблозі фотографії сина Леонарда. Однак цього разу зоряна мама виклала в мережу фото своєї донечки Лаури на прогулянці. Виявляється, співачка Ріана зустрічається з мільярдером, хоча майже 10 місяців приховувала цю інформацію. Після того, як в пресі з'явилися фотографії Ріани з Хасаном Джамілем, плітки так і полились навколо співачки. Хасан Джаміль запропонував Ріані одружитися. На одне з телевізійних шоу співачка прийшла з каблучкою на безіменному пальці лівої руки.